Але так виглядає, що мову ми їм не віддамо. Бо це справді є останній рубіж. І цей протест відчувається всюди. У цьому гарячому повітрі. Відчувається на цьому Майдані. Не тільки в нас у Львові, а по всій Україні. Ми з вами зробили правильні кроки, ті, хто тут є, найактивніші. Вам є особлива подяка за ті позитиви. За те, що не наважився оцей перевитер Литвин підписати і далі гратися в ці дуже ігри такі, які можуть мати страшні наслідки. Не наважився і сказав, що не зробить цього. Ми не впевнені, звичайно, як буде далі, але це завдяки вам. Можливо, невеликій кількості людей це відбулося. Все більш частіше лунають заяви від структур президента про недолугу Верховну Раду. Ми знаємо, що вона недолуга. І потрібно було вже давно її розпустити, а не за місяць до виборів. Хоч і тепер потрібно, звичайно, це робити. Але не потрібно бавитися, гратися з українським народом. Бо ми це бачимо, ми це відчуваємо. Хто затіяв цей сценарій? Сценарій поділу України, сценарій приховування своїх злочинів такими драстичними, такими важливими, надважливими темами. Це завдяки вам. Навіть тут сьогодні ті прислужники режиму, які не знають, з ким вони, і людей бояться, і панів бояться своїх. Підписали сьогодні декілька заступників заяви про те, що вони таки виступають за те, що президент ветував цей закон. Декілька заступників голови обласної державної адміністрації підписали під тиском вашим депутатським. Вони інакше б сюди не зайшли. Вони покаялися своєю заявою або зробили вигляд, що вони покаялися. Але це ви заставили цих місцевих хронів робити такі дії –